Вітам, вітам сердечно. Місто на Лазуровому узбережжі Бенто. Зараз в тим будинку, пінкнам палацу, іде шаховий турнір. Проводяться. Там шахісти грають. А тут і дуже цікава вулиця. Тоня. Можливо, центральна. Я ще так не поспацарувала по Монтоні. Далі може, відочно. Припрошуємо вас, не потрапив так докладно, файно робити фільміки з телефону, але може щось там вийде цікаве. Прошу побачити. Атмосфера, клімат несамовіте, там гури, прошу. І той ж конець позірника. Там помнік в долині. Судовне містечко і море, і гури. Тримайтесь, мої дорогі, па-па.